походив Ізраїль з Єгипту від народу чужого тім Якову. Юда став за святиною йому, а Ізраїль йому пануванням. Побачило море все це і побігло. Йордан повернувся назад. Гори скакали, немов баранці, а пагірки, немов ті ягнята. Що тобі, море, що ти втікаєш, Йордане, що ти повернувся назад? Чого скачете гори, немов баранці, а пагірки, немов ті ягнята? Тремти, земле, перед Господнім лицем, перед лицем Бога Якова, що скелю обертає озеро водне, а кремінь на водне джерело. Не нам, Господи, не нам, але ймені своєму дай славу, за милість Твою, за правду Твою. Бо що мають казати народи? Де ж їхній Бог? А Бог наш на небі усе, що хотів, учинив. Їхні божки, срібло і золото, діло рук людських, вони мають уста і не говорять, очі мають вони і не бачать, мають уші і не чують, мають носа і без нюху, мають руки та не доторкаються, мають ноги та й не ходять, своїм горлом вони не говорять. Нехай стануть такі, як вони, ті, хто їх виробляє, усі, хто надію на них покладає. Ізраїлю, надію складай лише на Господа. Він їм поміч та щит є. А Ааронові доми, надійтесь на Господа. Він їм поміч та щит є. Ті, що Господа боїтеся, надійтеся на Господа. Він їм поміч та щит є. Господь пам'ятає про вас, нехай поблагословить. Нехай поблагословить Ізраїлів дім. Нехай поблагословить він дім Ааронів. Нехай поблагословить він тих, хто має до Господа страх, малих та великих. Нехай вас розмножить Господь, вас і ваших дітей. Благословені ви в Господа, що вчинив небо і землю. Небо, небо для Господа, а землю віддав синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, ані ті всі, хто сходить у місце мовчання, а ми благословлятимемо Господа відтепер і аж навіки. Алілуя. Амінь.